Вітаю з вами Тетяна Ворожко, «Голос Америки». Сьогодні ми поговоримо з голівудським режисером та актором Лівом Шрайбером. Він відомий своїм режисерським дебютом, фільмом «І все освітилося» «Everything is illuminated». It's nice. Який розповідає про американця, який приїхав в Україну, шукаючи рятівницю свого дідуся, якого вона врятувала в часи Другої світової війни. Але також я переконана, що всі побачили обличчя, зрозуміли, що вони знають цього актора, бо він грав в багатьох фільмах голівудських, таких, як я тільки назву кілька назв. Це «Крик», «Викуп», «Фантом», «Сума всіх страхів», «Манджурський кандидат», «Сіль» та чимало інших. А також з березня цього року він став співзасновником організації «Blue Check Ukraine», яка знаходить, перевіряє, ідентифікує та працює з гуманітарними організаціями в Україні. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Thank you so much for joining us today. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Моє перше запитання – наскільки ви слідкували за Україною до повномасштабного російського вторгнення? Not much. I made a film about Ukraine in 2005. Ні, не дуже. Але у 2005 році я зробив фільм про Україну. Я гадаю, як і багато американців, зацікавлених у власному походженні, я знав, що маю дідуся з України. Він ніколи не розповідав нам нічого про історію його країни чи про свою власну історію. Тому я написав сценарій про молодого американця, який їде до України, аби дізнатися, що таке бути українцем. Я сам здійснив цю подорож і чудово провів час. Був трохи в Києві, в Одесі. Також я подорожував південною Україною у пошуках села, звідки був мій дідусь, але так його і не знайшов. Тоді мій хороший друг написав книгу під назвою «Все ясно» – «Everything is illuminated». Взагалі він написав оповідання, яке опублікували «The New Yorker», і я вирішив спробувати адаптувати цю історію у фільм. Jonathan is traveling halfway around the world. You my translator? Forgive my speaking of English, Jonathan, as I'm not so premium with it. To search for the woman who saved his grandfather in World War II. It's my grandfather, Safin. And this is Augustina? This is our driver. Please, do not be distressed. This is only driver seeing eye, bitch. Wait, he's blind? Only he thinks this. Тож таким був мій контекст України. У мене є певне походження, однак я не відчував його усвідомлення і хотів дізнатися, що означає бути українцем. Поїздка тоді була чудова, мені сподобалося там знімати. Люди були до мене дуже добрими, однак я про це багато не думав. І коли розпочалася війна, усі мої друзі і колеги почали мені телефонувати, бо хотіли дізнатися, як можна підтримати Україну. Тому що вони думали, що я українець і що я повинен знати. Але я не мав хорошої відповіді. Ви знаєте, усі думали насамперед про ЮНІСЕФ, про Червоний Хрест. Звісно, це великі міжнародні благодійні організації. І я також вважав, що це найкращий спосіб. Але потім я поговорив із деякими друзями, які знають значно більше за мене про гуманітарну допомогу. Тоді ми організували Blue Check із головною ідеєю, що люди, найкраще пристосовані для допомоги українцям, це самі українці. The idea being that the people best suited to support the Ukrainians are the Ukrainians. Your organization verify. Ваша організація перевіряє благодійні організації. Чи є багато недовіри до них, наприклад, як вони витрачають кошти, чи це цього стосується? No, I think for us the idea was really that. Для нас головна ідея полягала у тому, аби люди, які хочуть підтримати Україну, могли б це зробити якомога простіше. Тому які проблеми б не були, коли ми говоримо з людьми, ми чуємо, наприклад, але як я дізнаюся, куди йдуть мої гроші? Як я можу перевірити, що це надійна організація? Як я можу бути впевненим, що вона не займається чорним ринком, корупцією чи ще чимось схожим? Звідки мені знати, що люди, які керують цією благодійною організацією, не витрачають величезні кошти на адміністративні потреби? І у відповідь на це ми запросили Ropes & Gray, чудову фірму в окрузі Колумбія та у всьому світі, аби вони безкоштовно допомогли нам перевірити групи, із якими нам було би цікаво працювати. And how does it work? So are they, і як це працює? Усе так, як ви передбачали. Тобто ви змогли перевірити багато хороших організацій. Розкажіть про це. Fantastic charities. You know, I was fortunate enough to meet
чудові організації. Ви знаєте, мені пощастило зустрітися, наприклад, із Павлом Шульгою та його дружиною Оленою. І з ними уклали контракт KidSafe – благодійна організація, яку ми перевірили та підтримуємо. Спочатку Павло мав завдання знайти, здається, 117 дітей, зареєстрованих KidSafe як сиріт. Однак із часу, коли KidSafe уклали з ним контракт, Павло разом із дружиною та командою врятували або евакуювали понад 20 тисяч переміщених жінок і дітей. Для мене це доводить, що люди, які роблять справжню роботу на місці в Україні, це самі українці. Тому ми і маємо їх підтримувати. Їм тільки потрібні ресурси. Я думаю, що іноді люди звертають увагу на великі міжнародні благодійні організації, бо це глобальні організації, що ведуть роботу у всьому світі. А ми займаємося лише Україною. Все, що ми робимо, виключно про Україну. Ми також впевнені, що найбільш ефективні люди на місцях – це ті, хто переймаються найбільше. І це, вочевидь, самі українці. The people who are going to be the most effective on the ground are the people who care the most. And the people who care the most are obviously Ukrainian. Який відгук ви отримуєте? Чи багато тих, кого ви знаєте особисто, допомагають? Чи багато людей з кіноіндустрії або з відомими іменами працюють з вами та жертвують гроші українським організаціям? Yeah, there is a huge groundswell of support for Ukraine. At least that's what I felt. Так, такі люди є. Підтримка України є величезною. Принаймні, це те, що я відчував в Америці. Такі люди, як Міла Куніс, Ештон Катчер та інші, їх сотні. І я гадаю, що вони активно виступають та дбають про те, щоб ми стежили за Україною. Велика частина цієї роботи, і ви, мабуть, знаєте про це краще, ніж будь-хто, полягає у тому, що це може тривати ще деякий час. Тому ми маємо тримати фокус та підтримувати тему. Ми повинні стежити за цим. Ви знаєте, у світі відбувається багато речей, і це насичений цикл новин. Тому ми маємо нагадувати людям, що це нікуди не зникає, і ми повинні далі підтримувати Україну. Тому що я вважаю, що цінності, поставлені на кін, цінності, за які бореться український народ, це в певному сенсі і наші цінності, як і багато питань, що тут стоять так гостро. Лів, ви не могли б продовжити цю думку? Як українці, ми бачимо скрізь українські прапори. Ми бачимо цю підтримку. Певною мірою вона є безпрецедентною. Були і інші війни, проте ми не помічали такої значної підтримки. То що саме? Як ви зазначали, є певні питання на кону, але що саме чіпляє в цій українській історії? Особливо людей, пов'язаних із культурою, які намагаються осмислити, що відбувається. Чому це так сильно зачепило? Why did it hit so hard? I can't speak for anyone other than myself. But I can tell you that я не можу говорити ні за кого, окрім себе. Однак я можу сказати, що коли я сидів на дивані із своїми дітьми, і ми бачили, як розвивалася війна, як ці великі лисіючі чоловіки середнього віку з цигарками і автоматами Калашникова прощалися зі своїми сім'ями і йшли на битву, де противник значно переважає їх у кількості людей та зброї, для того, аби захистити своє право голосувати за власних лідерів, вирішувати, якою мовою вони хочуть розмовляти та яких свобод вони прагнуть для своїх дітей, вони були готові віддати свої життя. Для мене це було дуже по-американськи. І як онук українського емігранта, я часто відчуваю, що Америка – це нація онуків, і я відчуваю, що ми в боргу. Люди вже билися у цих битвах у минулому. Розумієте, що я маю на увазі? Дві війни, що вже були пройдені. Тож я гадаю, що люди цим переймаються. Тому що в наш час ми бачимо таку саму війну. Тому що ми вже билися в цій війні раніше. Минуло 100 днів із початку повномасштабної війни. Ви залучені до збору коштів. Ви бачите спад інтересу? Чи помічаєте, що люди, так би мовити, втомилися від України? I think it's just the nature of the 24-hour news cycle. Я думаю, що це природа цілодобового новинного циклу. У цьому як великі переваги, так і недоліки. Я вважаю, що намагатися заповнити 24 години новинами – це має наслідки для концентрації людської уваги. Тому вони забувають, що насправді важливо. Вони забувають, що насправді стоїть на кону.
тому що вони дуже швидко перейшли до іншої теми. Але я не думаю, що ми повинні надто цим перейматися. Ми маємо зосереджуватися на тому, що справді важливо, і я вважаю, що це головне. Мене дуже вразили ваші фотографії з перемишля, де ви готуєте у World Central Kitchen. Це була величезна каструля борщу для скількох? 1500 людей? Поділіться вашими враженнями від цієї подорожі та поїздки до Львова. I wanted to understand what was going on the ground and part what the effort was. And World Central Kitchen is an extraordinary organization that я хотів зрозуміти, що відбувається на місці, і це було частиною тієї роботи. World Central Kitchen – це дивовижна організація, яка вірить, що існує глибокий зв'язок між їжею, людством та допомогою. Тож я почав допомагати World Central Kitchen та побачив, що вони роблять. Одна річ, яку я зрозумів, це те, що потреби постійно змінюються. Це рухома ціль. Іноді це їжа, іноді це медична допомога. Часом це притулок або ж допомога щодо психічного здоров'я. Частково так ми і сформували нашу ідею для Blue Check. Якщо ми створимо портфоліо з організацій із різними видами послуг, це матиме більше сенсу. Тому спочатку ми побували у Перемишлі, потім у Львові, та побачили все, що там роблять люди. Це було для мене дуже сильним та зворушливим. У таких ситуаціях завжди складно говорити про позитивні речі. Проте такі конфлікти водночас показують усе найкраще, що у нас є. Під час мого короткого перебування в Україні я відчував, що війна демонструє усе найкраще в українцях. І це те, що ми мали підтримувати, що я мав підтримувати. Я хотів бути частиною цього. Певною мірою, як актору і як людині з постійною кризою ідентичності, мені подобається такий бік своєї особистості. Мені подобається, що українська частина мене, яка надавала підтримку, була сильною, витривалою та сміливою. Я хочу ідентифікувати себе саме з нею. I like that side of myself. I like that Ukrainian piece of me that was supportive and strong and resilient and courageous, and I wanted to identify with it. Oh, they're so beautiful. Do you plan to use? Це прекрасно. Ви плануєте якось розвинути свій досвід у креативному сенсі, наприклад, створити власне або знятися в чиємусь фільмі чи іншому проєкті, щоб розповісти історію України? Tell the story of Ukraine. I've been asked to do that already. And мені вже робили такі пропозиції. Зараз у гострій фазі війни найважливіше – це допомогти. Не розповідати історії. Якщо такі історії спонукатимуть людей більше допомагати, тоді можливо так. Проте наразі мене хвилюють більш практичні питання. До того ж, я зависокий для того, аби зіграти Зеленського. On more practical concerns. And besides, I'm too tall to play Zelensky. Але вам же це пропонували. Добре. Ні. Мені такого не пропонували. Ніхто мені цього не пропонував. Якби ж то мені запропонували. Ні, але хтось хотів це зробити. І я маю друзів, які хотіли зробити документальні фільми та висвітлити історії. Я вважаю, що показати історії загалом це хороша ідея. Це ще одна ініціатива, про яку ми думаємо у нашій групі. Але це окремо від Blue Check. Blue Check насамперед про те, аби налагодити зв'язок між тими, хто надає гуманітарну допомогу, і тими, хто її потребує та постачає її на місці в Україні. And the people who need it and are delivering it on the ground in Ukraine. And I ask you the last question. Останнє запитання. Очевидно, що ви активно за всім слідкуєте. Ви дуже залучені до всього. Що станеться далі, на вашу думку? Україна виграє? Як довго це триватиме? Я розумію, що це складні питання, але як ви відчуваєте? Що ви бачите? How you feeling? What do you see? I think they'll win. I do. I really do. I think it's just a matter of time and we have to hold on. Я думаю, що вони переможуть. Я справді так вважаю. Це тільки питання часу, і ми повинні триматися та продовжувати далі підтримувати. Я вважаю, що ми маємо обстоювати свої гуманістичні цінності та принципи, ідею, що прагнення свободи визначає нас як людей. Свобода та можливості, які були дані американцям, це те, що українці вимагають зараз для себе. І це правильний бік історії, на мою думку. It's just the right side of history, in my opinion. Thank you so much. Дуже дякую за інтерв'ю і дуже дякую за всю роботу, яку ви робите. Це дуже важливо. Thank you. Дякую вам. Thank you.